України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Пошкоджені дитсадок, школа та старостат. Прикордонні громади Криворізького району практично щодня під обстрілами окупантів. Плетуть маскувальні сітки та влаштовують майстер-класи. Дніпровські хореографи допомагають ЗСУ. Бізнес з нуля. Підприємниця з Маріуполя переїхала до Дніпра і відкриває фабрику м'яких іграшок. Шукають родину. У Дніпрі потребує допомоги прихисток для тварин, де наразі майже сотня чотирилапих. Про це та інше більш детально. Пошкоджені дитсадок, школа та старостат – це результат вранішнього обстрілу окупантами Криворізького району. Рашисти вкотре поцілили по двох громадах. В селі Шестерня Широківської громади вибухова хвиля вибила шибки у дитсадочку. Крім того, внаслідок артилерійського обстрілу на околицях села вигоріло 90 гектарів озимого ячменю. На щастя, ніхто не постраждав, а в Зеленодольську через ворожу атаку зруйновані три дачні будинки, пошкоджені місцевий спорткомплекс та кілька споруд. На місці влучання рятувальники виявили вирву діаметром 12 метрів та завглибшки 5 метрів. Знайдені уламки передали на ідентифікацію. Ще раз я вас дуже прошу утриматись від відвідування дач, менше пересуватися парковою зоною і утриматись від відвідування водосховища, тому що ця територія щодня обстрілюється. Через обстріли населених пунктів правоохоронці порушили кримінальне провадження. Будь-які військові об'єкти на цих територіях відсутні. Народні байрактари готуються летіти в Україну. У Туреччині завершується підготовка трьох безпілотників для нашої армії. Про це повідомив український посол у Туреччині Василь Боднар. Цих пташок ЗСУ отримають безкоштовно з ініціативи компанії-виробника «Байкар». Нагадаємо, 24 червня українці почали збирати гроші на три байрактари. За три дні задонатили 600 мільйонів гривень, на 100 мільйонів більше, ніж було потрібно. Така єдність вразила Туреччину, і там вирішили передати нам трійку безпілотників безкоштовно. Українці з нетерпінням чекають подарунків для війська з Туреччини, а росіянам ці пташки муляють навіть на відпочинку. Російські туристи в Туреччині отримують листівки з написом «Дякуємо за байрактари», бо відпочиваючи тут, ви фінансуєте виробництво безпілотників для України. Тож у соцмережах росіяни закликають своїх співвітчизників бути обережнішими, бояться українців. Кажан на поміч байрактарам. Міський голова Дніпра Борис Філатов оголосив збір коштів на придбання ударних безпілотників «Кажан Е-620». Ці дрони можуть скидати до 20 кілограмів боєприпасів різного типу, знищуючи техніку та живу силу ворога. Кажани вправно працюють за будь-якої погоди, можуть бити окупантів і в дощ, і під палючим сонцем. Крім того, їх легко ремонтувати в польових умовах. Стоимость одного кажана 450 тысяч гривен. Они лучшие в своем классе, и их делают у нас в Украине. Две такие птички мэрия уже купила и передает бойцам. Но нашим военным нужно еще как минимум 30 беспилотников. Реквизиты фонда ТАПС вы сейчас видите на экране. Каждая гривна имеет значение, чтобы как можно быстрее выжечь с украинской земли тех, кто пришел сюда с войной. Вместе мы победим. Надійшла вже майже сотня замовлень. Благодійний фонд відомого футболіста-волонтера Романа Зозулі відкрив передзамовлення на футболки. Усі кошти від продажу спрямують на придбання речей, техніки та амуніції для ЗСУ. Футболки оливкового кольору. В наявності 5 розмірів – від S-ки до 2XL. Вартість однієї – 600 гривень. У благодійному фонді «Народна армія» розповіли – 4 липня – дедлайн оформлення заявок на першу партію футболок. Потім створення мерчу, далі прийматимуть нові замовлення. Спершу вони сідають на підлогу і плетуть, а потім запалюють у танцювальній залі. Хореографи із Дніпра у вільний від роботи час допомагають Збройним силам України. Виготовляють маскувальні сітки, а також збирають донати на армію. Як встигають поєднувати і чому вирішили цим займатися, наші журналісти розкажуть. Спершу рухливі танці. А за мить спокійне та малорухливе заняття – плетіння сіток. Вони для бійців на передову.
Початку війни таким є життя у викладачки джаз-фанку Олександри. Вона каже, у перші місяці вторгнення думала, що її професія нікому більше не знадобиться. Але пізніше саме танці, поєднані із плетінням, врятували дівчину від депресії. У мене немножко був такий емоціональний підрив, ну, як, в принципі, у всіх. І тут, хоча б ми почали збиратися, це перші такі якісь були збори, от, воєнне час, і ми почали збиратися, спілкуватися. Так збиралися чи не щодня, та останнім часом хореографи стали потроху повертатися до танців. Почала з'являтися робота, відновлюватися, і ми почали плести сітки понеділок, середа, п'ятниця з 10 приблизно до 3-4 часов. І так, в принципі, по сьогодні день плетемо. Та після плетіння ще й залишається вільний час, розповідають танцівники. І поки є вільна хвилинка, вони влаштовують платні майстер-класи з хореографії. Людина шукає інформацію, у нас вона знаходиться уся в інстаграмі. Вона переходить за посиланням, реєструється, приходить на майстер-клас. Якщо ця людина є переселенцем зараз, то вона їх відвідує безкоштовно. Ось, а люди, які мають змогу платити за ці майстер-класи донатами, вони їх оплачують і ми збираємо ці гроші. Гроші ж у такий спосіб збирають не для себе, додають танцівники. Усі донати віддають на потреби Збройних сил України. І кажуть, хоча й зараз збираються групами всього до 10 людей, працюють з таким самим завзяттям, як і на початку, коли на плетіння приходили повні зали. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Єдині в українській кризі. Французька пошта випустила марку на підтримку України. Її тираж – 500 000, а вартість одного екземпляра – 2 євро. Майже половину суми з продажу марок перерахують на допомогу Україні. Крім того, Паризький музей пошти «Мюзе де ля Пост» представив колекцію українських марок, які випустили після 22 січня 1918 року, коли Україна проголосила про незалежність від Російської імперії. Добірка має познайомити парижан з культурою нашої держави і традиціями, які зображені на поштових мініатюрах. Від зборів вільні. Єврокомісія скасувала мито та ПДВ на ввезення життєво необхідних для українців товарів. Це рішення дозволило державам-членам ЄС тимчасово відмовитися від сплати податків на імпорт з третіх країн, продуктів, ковдр, наметів, електрогенераторів та іншого рятувального обладнання, призначеного для українців, які постраждали від російського вторгнення. Норму запровадили з 24 лютого до 31 грудня поточного року. Відповідна заява вже є на сайті Єврокомісії. Там зазначається, звільнення від мита та ПДВ стосується товарів, які імпортують державні органи та установи, зокрема лікарні, урядові організації, комуни, регіональні уряди, міста та благодійні організації. Квітник на честь загиблого українського активіста Романа Ратушного з'явився у Києві. У столиці на вулиці Протасів-Яр тепер майоріють квіти у вигляді емблеми громадської організації, засновником якої був Роман. Київські озеленювачі зазначають, зелена рука з квітів – це вдячність за патріотизм і відданість героя, адже його життя – це частина нової української легенди. Нагадаємо, Роман Ратушний з першого дня повномасштабного російського вторгнення брав участь у боях під Києвом, а потім воював на Сумщині та під Ізюмом, де загинув, боронячи Україну від російських варварів. Йому було 25, але попри молодість він встиг зробити неосяжний внесок у розбудову своєї країни, зокрема зберегти зелену зону в центрі Києва та не допустити там забудови. Прикро, але в той час, як одні українці віддають за свободу та незалежність країни своє життя, інші схвалюють агресію РФ та чекають на руський мір. Один такий руськомирівець з Кривого Рогу, Захар Палатін, який бажав смерті українським військовим, тепер сплатить штраф у майже 180 тисяч гривень. Такий вирок ухвалив суд після того, як Захар уклав угоду про визнання провини. Після цього 22-річного криворожанина звільнили з-під варти. Нагадаємо, у березні цього року на блокпості дорогою Кропивницький-Кривий Ріг його зупинили військові та поліція. Правоохоронці оглянули автомобіль та відпустили юнака, однак той записав гнівне відео, яке опублікував у соцмережі. У ньому молодик образив військових, називаючи їх гарматним м'ясом. Крім того, хвалився тим, що не допомагає ЗСУ та чекає на руський мір. Але ватника швидко знайшли. Свій дорогий автомобіль Audi він пожертвував на потреби українського війська. Хочу обратитися до всіх ребятам, которые защищают наши границы, границы нашей Родины. Сюда смотри. Хочу сказать, что в корне был неправ.
по глупости очень сильно оскорбил человека, военнослужащего на посту. Вот, готов понести вот такую ответственность за свои слова, поступки, никого не обвиняю. З початком повномасштабного вторгнення Росії ненависть до всього російського зростає щодня. Звірства, що чинять росіяни на українській землі, зароджують в українців люту жагу до помсти. Зараз українці збирають підписи за появу у шкільній програмі додаткового предмету «Русофобія». Відповідна петиція вже з'явилася на сайті президента України. Автор звернення пропонує замінити предмет «Російська мова та література» дисципліною «Русофобія». Що саме пропонує вивчати автор, не уточнюється. Та за 4 дні заяву підписала вже більш ніж 1000 українців, а користувачі соцмереж вже встигли поміркувати, який вигляд матиме новий підручник. Дитяча мрія стала справою життя. Підприємниця з Маріуполя Руслана Щербина декілька років тому у рідному місті створила фабрику дитячих іграшок «Марі і Поль». Шила м'які іграшки та одяг, однак війна Росії в Україні змусила покинути і дім, і бізнес. Зараз дівчина намагається відновити роботу у Дніпрі. Про початок улюбленої справи з нуля Вікторія Вахрушина розкаже. Вона з дитинства обожнювала м'які іграшки. Пристрасть до плюшу підштовхнула дівчину створити бізнес. Так, у 2018-му маріуполька Руслана Щербина виграла грант, закупила обладнання, зібрала команду та почала розвивати фабрику м'яких іграшок «Марі і Поль». Починали ми тільки з м'яких ігрушок, я дуже їх люблю. Вот. І для того, щоб відкрити производство, я участвувала в грантовій програмі «Український Донецький Куркур». Вот, нас профинансировали. С 18 года, вот, как открылись, так постоянно зарабатывали, откладывали, покупали новое оборудование. У нас не было ни одного бушного оборудования. Свої вироби фабрика продавала через інтернет та в місцевих магазинах іграшок. Тигр маленький. У ковідну пандемію виготовляли захисні маски, а згодом у виробництво додали і пошив одягу. Ми почали производити спочатку літню, але ми пізно спохватилися, це вже був кінець мая, коли вже зміна сезону пройшла в основному всіх. А на осінь, звісно, ми зарані вже підготувалися, почали шити теплі костюми для діток, і для жінки, фемілі-луки. Наша ізюмінка була вишивка. А потім війна. У Маріуполі з перших днів повномасштабного вторгнення ворожі ракети руйнували будинки. Дівчина вирішила тікати з родиною в безпечне місце. У рідному місці у неї лишились колектив та обладнання. Ми доїхали до Запорожжя, в Запорожжі сказали, що теж небезпечно. Ми доїхали до Кропивницького. Там вже сил не було, вже було пізно, вже сил не було їхати далі. Ми переночували і далі поїхали. В общем, ми доїхали за 3 дні до моїх батьків в ЧОП. І там прожили місяць. А потім Руслана із сім'єю приїхала до Дніпра. Тут вже кілька місяців. Дівчина прийняла рішення рухатись далі і поновлювати роботу іграшкової фабрики вже у Дніпрі. Адже її виробництво у Маріуполі пошкоджено через ракетні обстріли, а будівлю, яку вона придбала для розширення бізнесу, вщент зруйнували окупанти. Каже, Дніпро для нового життя обрала не випадково. Перший момент здесь тепер працює муж. Вот, второй момент все-таки такой более ключевой это то, что рядом есть мои работники, которые готовы сюда приехать. Это недалеко от Маріуполя, и даже если мне удастся всеми там какими-то, я не знаю, волшебными силами что-то вывести, так как угрожает национализацией. То це, в принципі, легко зробити до Дніпра. Зараз дівчина докладає зусиль, аби вивезти з Маріуполя дороговартісне обладнання. А поки Дніпро підтримує підприємницю і допомагає їй відтворити бізнес. Зараз бізнесменка шукає приміщення і незабаром планує відкрити філіал фабрики іграшок. Та не втрачає надії, що незабаром Маріуполь замайорить синьо-жовтим стягом. І вона зможе повернутися додому. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Інтермецо для тих, хто тікав від війни. Незабаром на Дніпропетровщині запрацює літній табір для дітей-переселенців. У заміському комплексі серед лісу та поблизу річки для них влаштують перезавантаження. Волонтери хочуть витягнути дітей із пригніченого стану, наповнити їхнє життя фарбами та навчити багатьом ремеслам. У програмі різноманітні майстер-класи, тренінги, тематичні дні на кшталт «День бізнесу», «День піару» та маркетингу, а також спілкування з однолітками. У таборі чекають дітей
дітей від 7 до 16 років з різних куточків України. Буде чотириразове харчування та розміщення у двомісних або тримісних номерах. Загалом планують оздоровити і фізично, і ментально 200 дітей. Перша зміна стартує вже 11 липня. А всього їх буде 4 по 50 відпочивальників на одну. Зараз організатори збирають кошти для відкриття літнього табору. Ви теж можете долучитися до збору. Реквізити на екрані. На що потрібні кошти? Це на проживання дітей в цьому заміському комплексі та їжа. Вона бере найбільшу кількість грошей. Щоб забезпечити перебування однієї дитини на 7 днів в такому таборі, да, по грошам це майже 8 тисяч гривень. Це відірве їх від того стану, в якому вони знаходяться. Да, це допоможе їм перемкнути свою увагу та направити, скажімо так, всі свої сили на те, щоб працювати зі своїми емоціями. Чекати місяць чи два, поки поновлять документи, тепер не потрібно. Кабмін ухвалив постанову, відповідно до якої тепер переселенці можуть отримати виплати та соцпослуги без втраченого паспорта. Стати на облік допоможе додаток «Дія», зокрема, є документ або довідка про те, що людина звернулася за оформленням паспорта до Державної міграційної служби. Це суттєво спростить процес одержання виплат людям, які виїхали із зони бойових дій та втратили документи. Пенсійне та посвідка на проживання з'являться у Дії. Мінцифри запускає бета-тест нових документів. Їх поки розробляють, але зареєструватися на їхнє випробування можна вже зараз. Але є одна умова – треба мати пенсійне посвідчення, видане в останні 8 років. Електронну посвідку на постійне або тимчасове проживання та пенсійне посвідчення можна протестувати одночасно і в застосунку, і на порталі Держпослуг Дія. У Дніпрі на фініші прийом документів на стипендію мера Дніпра для активної молоді. Стипендія іменна, присвячена Олександру Полю. Нагадаємо, на нагороду можуть претендувати дніпряни від 14 до 35 років. Вона виплачується тим, хто бере активну участь у розвитку молодіжних ініціатив, а також в економічному, культурному та соціально-громадському житті міста. Цьогоріч стипендію можуть отримати з півсотні городян. Виплата раз на півроку. Через війну прийом документів розпочався пізніше, однак розмір стипендії цьогоріч збільшили на 25%. Більш детальна інформація на сайті міськради. Конкурсною комісією буде відібрано 50 кандидатів, які отримають цю стипендію. Квоти стипендій для вузів, громадських організацій, молодіжної ради – 35 стипендій. І 15 стипендій – це школярі, вихованці закладів позашкільної освіти і учні ліцеїв, технікумів, коледжів. Перша квота отримає відповідно 14 тисяч гривень, а друга – по 11 тисяч гривень. Документи приймаються до середи, можна їх відправляти на електронну пошту Департаменту молодіжної політики або приносити у друкованому вигляді. Вони чекають надбайливих та люблячих господарів. Одного разу їх вже позбавили турботи, а когось навіть навмисно покинули помирати. Під опіку покинутих на призволяще котів та собак бере власниця одного з притулків у Дніпрі. Ірина Сетенко – хазяйка міні-прихистку «Лучик надєжди». Жінка практично самотужки дбає про тварин, вигодовує, стерилізує та лікує. Ірина витягла з того світу вже десятки собак та котів. Зараз допомога і руками, і грішми потрібна Ірині. Про пухнастих друзів, котрі так чекають на вас. Наша Ольга Величко розкаже. Рижик, Майя, Тіна та ще декілька десятків муркотиків. У кожного нелегка доля. Когось викинули на вулицю в зуттєвій коробці, іншого навмисно підкинули під колеса автівки, а ще від одного хвостатого відмовились, бо той тяжко хворий. Этот котенок, этот котенок, девочка, они болели вирусным перитонитом. Это надувається животик водой. І якщо не лечить, в течение 3-4 днів животное погибає. Ми вовремя определили діагноз, вовремя відвезли в больницу. Був кожен день уколи в спинку. Уколи дуже болезненні, їм було дуже больно, але вони вижили. Пані Ірина для усіх цих кицьок – і годувальниця, і рятівниця, і та, що просто почухає за вухом. Жінка – власниця міні-прихистку для тварин. Діточками, діточками. Моллі, це моллі. Зараз от кормлю сирочком дитячим зі сметанкою, потім позже свариться м'яско, курочка свариться, буде потім позже вона кушати курочку. І на ніч опять паштетик, щоб хорошо кормила діток. А цього чорно-білого норовливого вухання Ірині привезли небайдужі. Кота знайшли на вулиці з перебитою лапою. Видите серце? От плямочка, сердечко.
Конечно, им всем нужна ласка и дом, чтобы они жили в любви, в любящей семье, которая их ласкала, покупала им мячики, были у них имена, которые я иногда забываю. У цій білобокій красуні 8 місяців. Її врятували з родини, де господарі любили хильнути. Вона стерилізована, грайлива і зараз чекає на свою нову родину. У прихистку Ірини понад півсотні котів, а ще кролик. Від нього відмовились колишні господарі. Є й три десятки собак. Наприклад, оцей 8-річний пухнастик Жека. Він ледь не помер на морозі. Нашли ми його з дівчатками-волонтерами зимою в мінус 25 градусів під церковью. У нього були обморожені задні лапки. У нього, к сожалению, епілепсія. Його в 6 місяців ударила машина, причому ударила вона спеціально. Вот. І після цього у нього почалась епілепсія. Вот сейчас будем давать таблетки. Таблетки даем каждый день. Опікуватися тваринами жінка почала 12 років тому, коли до неї на дачу прибився вагітний собака. Цуценят Ірина роздала, потім люди самі почали приносити покинутих тварин жінці. І все це переросло у міні-прихисток, де наразі майже сотня тварин. Однак жінка не планувала піклуватися про чотирилапих. До цього успішно вела бізнес. Це парикмахерська. Я там сиділа, працювала адміністратором, була з манікюром, з прическами. Общалась я с людьми, у меня был большой круг общения, мне нравилась моя жизнь. А сейчас я вынуждена тут находиться круглосуточно. Я не могу не то что общаться там с подругами, я не могу даже поехать к своей внучке. И самое главное, что у меня нет свободы. Я не могу поехать в отпуск, у меня даже нет ни одного выходного. Цих песиків Ірина знайшла новонародженими у коробці на вулиці. Это Норочка. Это Ладушка, а вот это Ланочка. Один уже был при смерти, вот один умер. Ну, а семерых я выкормила соски. Аби лише прогодувати всіх тварин, жінці потрібна чималенька сума. У меня в месяц на питание всех животных уходит 1060. Вот. Но сейчас запас чуть-чуть есть, но он скоро кончится, буквально через неделю-две. Я чуть-чуть побаиваюся, что, не дай Бог, настанет такое время, что мне их не за что будет не только лечить, а и кормить. Допомогти прихистку може кожен. Донатити можна на картку, номер якої ви бачите на екрані. Бодай декілька гривень врятують від голодної смерті одного пухнастика. А ще вірного друга можна взяти собі. Ми теж з порожніми руками не змогли поїхати. Мій оператор взяв рудого котика. Тепер у пухнастого нова турботлива родина. Ольга Величко, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». І гарно, і страшно одночасно. Французька художниця Фані Ле Шевальє створила незвичайну серію робіт на підтримку України. Мисткиня компонує цифрові колажі з відомих картин та українських фотографій воєнного часу. Роботи Фані публікує на своїй сторінці в Інстаграм, а під постами роз'яснює, що зображено на фотографіях з України. Наприклад, усім відома історія із шавкою з Бородянки, що стала символом незламності. Цей сюжет художниця доповнила молочницею Яна Вермера. А ще колаж із поєднанням картини Вермера «Дівчина з перламутровою сережкою» та «Обличчя жінки після обстрілу». У серії також чимало робіт про кохання під час війни. А ось картина Джона Міле стала основою для розповіді про невдале форсування окупантами річки Сіверський Донець. На колажі український військовий оглядає розбитий танк рашистів. Мрію не вбити. У Борисполі створили мурал з легендарним українським літаком Ан-225. Автор композиції – місцевий художник Дмитро Вергелес. Митець зобразив мрію на стіні тенісного корту у міському парку. У малюнку – прихований зміст. Якщо подивитися на мурал, то можна побачити, що літак виринає з темного хмарного неба у чисте та мирне. Бойова синиця з'явилася у Дніпровському парку імені Лазаря Глоби. Мурал-пташка, яка відрізняє українців від російських окупантів, тепер прикрашає один з атракціонів міста. Малюнок з'явився не випадково. Раніше на його місці був чорний квадрат. Та на думку адміністрації атракціону, стара картинка псувала вигляд, тож вирішили щось зобразити. Через війну в країні довго не думали. Обрали патріотичну тематику. Малюнок в синьо-жовтих кольорах. Фон малюнка прикрашають патріотичні квадратики, синьо-жовтий – пір'ячко самої синиці. А увінчує картинку напис «Скажи, паляниця». Тут, власне кажучи, був абсолютно однотонний атракціон. Це, скажімо так, виглядало як велике полотно для малювання, але, власне кажучи, він був не зайнятий нічим. Ескізів та варіантів було багато насправді,
бо зараз це дуже модно і багато було варіантів різних і з тваринами, і з кораблем військовим, я думаю, ви в курсі. Так, але от цей, власне кажучи, нам завдався найсмішнішим. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Продовжуємо тримати інформаційний фронт. Ми мужня країна, Україна.